We're here to establish the land management system and also help implement a local economic development plan. Пілотний проект стосуватиметься організації землеустрою та впровадження стратегії місцевого економічного розвитку. We found that the most pressing issue for these new communities is to, like the CTC, the Kipti CTC, is to define their boundaries. Ми виявили, що найбільш нагальним питанням для заснованих об'єднаних територіальних громад є питання визначення їх територіальних кордонів. It's impossible to control and manage the land and attract investment if you don't know where it is and what it is. І неможливо як управляти об'єднаною територіальною громадою, так і залучати інвесторів, не знаючи, де пролягають ці кордони. So this is the first step for us in helping the Kipti CTC and the citizens of Kipti define the boundaries of the land. Тобто першим кроком у нашій співпраці допомозі Кіптівській об'єднаній територіальній громаді та її мешканцям саме і стане визначення територіальних кордонів громади. And we're going to work with the local groups and people to help create an electronic land management system. І в своїй роботі ми будемо співпрацювати з місцевими групами, людьми для того, щоб утворити електронну систему управління земельними ресурсами. And to the best of my knowledge, this is the first effort of its kind in Ukraine. Наскільки мені відомо, такий проєкт є першим у своєму роді на території країни. Once the pilot project is complete, the community will have information on the quantity and quality of the land resources that it has. Тобто в результаті реалізації пілотного проекту громада отримає інформацію щодо кількості та якості земельних ресурсів, якими вона володіє. And in this way, it'll be able to effectively plan for the future. І таким чином, маючи цю інформацію, вона зможе ефективно планувати діяльність на майбутнє. And this isn't some secret plan and secret information that's going to stay someplace in a drawer or someone's computer. І така інформація, це не будуть якісь секретні плани, які будуть зберігатися під замком чи на заблокованому комп'ютері. The public will have access to the information. Вся громада матиме доступ до цієї інформації. Громада та жителі громади матимуть доступ до такої інформації. It will be discussed with the citizens. Вона буде обговорюватися широко з громадою. The economic development plans will be discussed with the citizens, and they'll see what is being used and how, and you'll be able to talk about it. І плани економічного розвитку будуть виноситися на публічне обговорення, аби кожен житель громади знав, в якому напрямку рухається розвиток і як ресурси будуть використовуватися. You'll be able to lodge comments about the plan. You'll be able to discuss it online. Ви зможете подавати свої коментарі та зауваження до таких планів, обговорювати їх онлайн. One aspect I'd like to mention before I close is on the economic development plan. You're nearing completion of it. Ще один аспект, який я хотів би перед тим, як завершити, згадати, стосується плану економічного розвитку, який, як мені сказали, знаходиться на завершальній стадії свого розвитку. We're going to help refine that plan with the citizens. Ми допоможемо покращити цей план за допомогою жителів громади. And we're also going to help address one of the needs that have already been discussed here and will certainly be high on the priority list for economic development. І також прицільно звернемо увагу на один момент, який вже обговорювався, і який буде одним з важливих пріоритетів в економічному розвитку громади. And that's the establishment of a farmers market on the road. А саме йдеться про заснування сільськогосподарського ринку на трасі. As you know, I think in the beginning of the year the roadworks will start and sound barriers will be put up. Як ви знаєте, на початку наступного року розпочнуться роботи з реконструкції дороги та встановлення шумоізоляційних стінок. And if you've ever driven up and down this road during harvest, you'll know that a lot of people make their living selling goods along the roadside. Якщо вам доводилося проїжджати цим шляхом у період урожаю, ви, мабуть, бачили, що багато жителів продають фрукти, ягоди на узбіччі дороги. I know I've stopped from time to time. Я це знаю напевно, бо я сам зупиняюся і купляю. Well, it's going to be hard to do when the road construction is ongoing. Звичайно, це вже буде більш важко робити, коли розпочнуться роботи з реконструкції дороги. So we've been discussing with the Kipti local council about how to help design a green market so people have a place to sell. Тому ми вели обговорення з
громадою Кіптів щодо заснування ринку і щоб люди могли продовжувати торгувати своїми And продуктами. just by answering a question I was asked earlier, Хочу лише відповісти на питання, яке мені поставили раніше. why are you here? Чому ви тут? Why Kipti? Чому саме Кіпті? And my answer is because we want to make you famous. І моя відповідь, тому що ми хочемо вас зробити відомими, прославити вас.